випереджає на 6%. Ні, це він лідирує на 6%. Якщо ці дані так відрізняються, чи можна вірити опитуванням? Звісно. Цілком. Девід Датвін очолює соціологічну компанію, де сотні інтерв'юерів щодня проводять 20 різних опитувань. Вітаю. Опитування через інтернет ненадійні. Ходити від дверей до дверей – дорого. Тому соціологи покладаються на телефон. Але… Багато чого змінилось. Проблема у тому, 9 з 10 американців користуються виключно мобільними телефонами і не мають звичайних. Половина домівок навіть більше не мають звичайних телефонів. Закон забороняє роботизовані дзвінки на мобільний, тому телефонувати мусять живі люди. Більшість контактів на мобільний завершуються відмовою. Люди кажуть, я заклопотаний або й просто кладуть слухавку. У них нема часу, вони зайняті, вони за кермом. В реальності інтерв'юерам доводиться зробити до 40 телефонних дзвінків, щоб отримати одну згоду. Вибачте, коли вам краще передзвонити? Втім, проведення опитування по мобільному має і свої переваги, кажуть соціологи. Ми змогли таким чином дістатися тих груп, до яких традиційно важко дозвонитися по звичайному телефону молоді, латиноамериканців, афроамериканців. Часто опитування не хочуть ділитися своїми думками стосовно проблемних питань. У цей виборчий сезон, кажуть соціологи, їх не зупинити. Це точно. Інтерв'юери, такі як Мартінез, всім задають одні й ті ж питання, слово в слово, так, щоб відповіді були статистично дійсні. Ідеальна кількість людей для опитування – 1000. Така група відображає демографію країни. У таких опитуваннях комбінована похибка складає 3%. А це, звичайно, впливає на коливання даних соцопитувань. Наталія Леонова, «Голос Америки».